у Броварах намагаються відібрати ділянку, де служба Держспецзв'язку планує звести житло для військових. Влада міста спершу виділила землю під будівництво, а потім передумала. І зараз місцеві депутати вносять зміни в документи, аби на тому місці був парк. Військові кажуть, це незаконно, бо земля державна, і змінювати цільове призначення ділянки місцева влада не може. Чи варто ще мріяти військовим про житло, з'ясовував Орест Драмаловський. Це дружина і дві мої доньки, старша Маргарита і молодша Соломія. Герман військовий, служить у Києві. Від сім'ї, яка залишилася на Житомирщині, його віддаляє понад 300 кілометрів. Бачаться у вихідні. І так вже понад 15 років. Свого часу було прийнято рішення, сім'я підтримала, про те, що вибираємо такий формат проживання. З огляду, в першу чергу, на фінансову складову, тому що в Києві піднімати житло для сім'ї з 4 чоловік – це дуже складно. Герман всі ці роки мешкає в гуртожитку. Кімнату ділить із сусідом. Житло йому обіцяли, як тільки підписав контракт, це було понад 20 років тому, бо військовим будують квартири. Ось тут вони мали б бути. На цій ділянці ми плануємо будувати житловий комплекс для військовослужбовців та членів їх сімей. На черги в Держспецзв'язку перебуває близько 1500 військовослужбовців, учасників бойових дій, учасників АТО, ветерани військової служби. Землю виділила Броварська міськрада, але коли військові вже оголосили конкурс на вибір забудовника, у міськраді передумали, бо до мерії звернулись місцеві, хочуть, щоб там, де ділянка військових, облаштували парк. Мовляв, гуляти ніде. Спорудження їхніх власних будинків людей не бентежило. Люди хочуть парк, так. Це мешканці цих будинків, яких поруч. Якщо там буде паркова зона, так, зрозуміло, що вони не зможуть там будуватися. Бажання мешканців для міських депутатів – святе. За 30 утримались 5, не голосував один, рішення підтримали. І вони підтримують рішення внести зміни в цільове призначення ділянки Держспецзв'язку, аби можна було облаштувати парк. Що такі зміни можна ухвалювати, військові здивовані. У нас є роз'яснення Офісу Генерального прокурора про те, що саме не може місцева влада втручатись і визначати, як повинна використовуватись державна земля. На сьогодні вже оголошено конкурс про побудову житла, тобто вже проходять процедури, які є незворотніми, при цьому міська влада вирішила втрутитись в цей процес. У Держспецзв'язку підуть до суду, бо вже найближчим часом планували почати будівництво. Герман теж сподівається, що мрія всього його життя. Власне житло. Після стількох років очікування нарешті здійсниться. Орест Драмаловський, Роман Щербаков та Юрій Грядовкін. Програма «Вікна СТБ».